Мої вітання усім глядачам. На парламентському триває телемарафон, присвячений результатам місцевих виборів. Я нагадую, що ми виходимо в прямому ефірі. І наразі до нашої студії долучився новий гість. Це народний депутат України від фракції блоку Петра Порошенка Іван Вінник. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго ранку. Власне, можемо констатувати, що в загальнонаціональному масштабі вибори відбулися в Україні. От як ви оцінюєте їх проведення і чи склала Україна певний іспит на зрілість політичної системи? Ну, моє глибоке переконання, окрім того, що ми говоримо, що ми мали демократичні, вільні, відкриті вибори, ми мали, напевно, найбільш справедливі вибори у всій сучасній історії України. І причина тому, що ми бачимо, що кожен голос було враховано. Що це значить? Ми бачимо надзвичайно велике різноманіття регіональних лідерів, тому що, наприклад, у Львові потужний результат отримала «Самопоміч», в Івано-Франковській області, в Полтавській ми бачимо результат досить потужний «Свободи», в південно-східних областях традиційно потужно виступив опозиційний блок, і ми бачимо потужну перемогу блоку Петра Порошенка в столиці нашої держави. Зокрема, це свідчить, що такого загальнодержавного тиску не було. Це говорить, що виборча система, яка сьогодні працює в державі, вона враховує кожен голос, і влада з великою повагою ставиться до виборця, коли голосувала цей закон, новий закон про місцеві вибори, який сьогодні дозволяє дійсно включати в списки людей, відкрито включати яскравих особистостей, які, власне, формують рейтинг політичної сили. Ми за це стояли на Майдані, ми за це боролися, і, на мій погляд, це є приклад справжньої демократії, це так воно має бути. Без сумніву, лунають в бік цього закону, по якому вперше в Україні за відкритими списками відбулися вибори, і певна критика від політиків. Від кого лунають? Ну, напевно, від тих партій, які дійсно не змогли дати раду в зв'язку з цими новими правилами, які існують сьогодні. А зміст яких полягає в тому, що на відміну від попередніх закритих списків, коли назва партії робила людей депутатами місцевих рад, сьогодні особистості створюють рейтинг. І це є велика перемога власне демократичних змін в Україні. Сьогодні ми бачимо, що програми партії, вони стали важливіші за лозунги, як раніше це було, тому що дійсно люди більше підтримують конкретний, конкретний стратегічний план дій, люди підтримують системну роботу як місцевого органу самоврядування, так і уряду, так і представників політичної сили в парламенті, розуміючи, що це гілки влади, і вони в будь-якому випадку змушені і зобов'язані працювати разом для досягнення спільного результату. От ви говорите про програми, експерти зійшлися у думці, що ця виборча кампанія з місцевих виборів виглядала як такі загальнонаціональні вибори. Чому гасла політичні стосувалися не місцевих проблем? Знаєте, коли я говорю програма, я не говорю про ті гасла, які ми бачили на бігбордах. Дійсно, досить суперечливі були заяви від окремих політичних сил, які намагалися запропонувати виборцю обирати серед тих речей, які не входять в питання регулювання органів місцевого самоврядування, як, наприклад, контрактна армія, питання регулювання тарифів. Зрозуміло, що це є цими питаннями займаються органи центральної виконавчої влади, Верховна Рада України, ніякому випадку не органи місцевого самоврядування та місцеві ради. Коли я говорю програми, люди дійсно підтримували конкретні справи, які були зроблені тією командою, яка відповідна політична сила запропонувала відповідну раду. Саме тому ми бачимо потужний результат Кличка в Києві, наприклад. Можна скільки завгодно критикувати за певну косноязичність, що він не може яскраво формулювати, можливо, так багато барвно, як і деякі політики можуть це робити свої думки. Натомість він робить конкретні справи, і кияни, власне, чітко це оцінили. І той результат більше 40% в першому турі за відсутності будь-яких маніпуляцій, тому що хтось може сказати, що, наприклад, Кернес забезпечив, як я називаю, форс-мажорну перемогу його та відродження в Харкові, але це була чиста маніпуляція, з якою нам ще треба буде досить серйозно розбиратися. А загалом, от як ви оцінюєте результати політичної сили, яку ви представляєте загалом по країні? Не секрет, що показники дуже і дуже позитивні. Блок Петра Порошенка буде мати найбільшу абсолютну кількість депутатів у всіх місцевих радах. Тобто, якщо загалом порахувати кількість депутатів місцевих рад, скільки отримав блок Петра Порошенка в Україні, це є найбільший результат. Ви очікували такого результату?
Безумовно, ми очікували, тому що багато критики лунає на бік блоку Петра Порошенка, але ми знаємо, зокрема, що... на бік влади, що суспільство нібито розчароване, але ми бачимо, що підтримка є. Якщо порахувати загалом, що всі партії влади, які входять в парламентську коаліцію, а також врахувати, що тих людей, які працюють в уряді, які політичні сили вони представляють або представляли під час висування на посади в Кабінет міністрів, то безумовно це є перемога влади. Незважаючи на досить скрутні часи, незважаючи на певні, можливо, помилки, які, враховуючи надскладну ситуацію, в яких доводиться сьогодні працювати, були зроблені, люди ставляться з розумінням і високо оцінюють все ж таки ті перетворення, той рух вперед, можливо, не такий швидкий, який ми забезпечуємо, але безумовно вектор розвитку забезпечений сталий і він є зростання. Сюрпризи для вас у цих виборах були, зокрема, ви згадали за перемогу пана Кернеса у Харкові. Це було для вас неочікувано? Декілька висновків та сюрпризів дійсно варто зазначити. Перше, я хотів би сказати, що ці вибори чітко засвідчили, що така технологія, як підкуп виборців, так звана гречка, більше не працює. Перші тенденції ми побачили ще на перегонах на 205-му окрузі, на мажоритарних, коли ми пам'ятаємо, як кандидат від УКРОПу що тільки не роздавав, а і ти все ж таки програв вибори. Чому? Тому що суспільство українське чітко засвідчило, що за гречку голос купити не можна. Дійсно, йде підтримка ідеології, йде підтримка програми, йде підтримка особистості та її надбань, які вона зробила, ця особистість, в попередні періоди до того, як почала обиратися до відповідної ради, а також та підтримка програми спільного майбутнього з тією радою, кандидатом політичної сили, які люди собі вбачають разом. Саме це підтримується. Так, дійсно, технологія підкупу була застосована цілим рядом політичних сил. Люди дійсно брали цю благодійну допомогу, і для того є об'єктивні причини, адже, на жаль, скрутний стан української економіки, і це відповідно відображається на доходах українських громадян. Важливо, щоб ці люди голосували від... Так. Да. І це факт. І мене дивно зараз чути критику від окремих, я би так назвав, політичних невдах, які говорять, що там хтось голоси купив. Не можна голос купити. Голос не продається. Люди голосують за ідеологію. Це чітко засвідчили ці вибори. Небезпечну тенденцію ми дійсно побачили в зв'язку з форс-мажорною перемогою Кернеса, тому що... Що ви вкладаєте в поняття форс-мажорна? Я вкладаю в поняття те, що коли ми голосували закон про вибори місцевих депутатів, ми обов'язково, наша політична сила ставила вимогу, щоб не було ніяких блоків партій, для того, щоб не було викривлення дійсно голосування за рахунок цього змішаної ідеології, за рахунок просто об'єднання якихось голосів. Натомість ми чітко побачили блокування двох потужних лідерів, Добкіна і Кернеса, під дахом одного лідера і під дахом однієї політичної сили відродження, відповідно, Кернеса. Коли зараз опозиційний блок вдає, що вони були жертвою цих виборів, і що київська хунта, як вони її називають, не зареєструвала Добкіна на перший номер в облраду, відповідно, можливо, він міг би зареєструватися на посаду мера, враховуючи, що він має великий сталий рейтинг. Вони чітко розуміли, що весь переток голосів від того факту, що Добкін не буде зареєстрований, а ще від того, що він вдасть з себе жертву, перейде до Кернеса. Тобто такі неформальні домовленості, вони суттєво впливали, так? Тобто результат Кернеса – це фактично об'єднаний результат двох досить потужних регіональних лідерів. Окрім того, зіграла роль дуже низька явка на цих виборах. І тому що коли є низька явка, дуже легко робити маніпуляції, особливо якщо ці маніпуляції контролює діючий міський голова. Тобто в них є списки виборців, вони контролюють адмінресурс на рівні всіх лікарень, на рівні тих установ, де голосування відбувається не так незалежно, як на виборчих дільницях. Вони чітко розуміють, хто буде голосувати в них на дому, і можна приховано дійсно забезпечити досить високий результат голосування не на виборчих дільницях, а на якимось іншими шляхами. І це, безумовно, за посади діючого мера, як це було зроблено в Харкові, набагато легше робити. Сам по собі Кернес теж вдавав з себе жертву. Це була політична така технологія, тому що ми зрозуміємо, що він зараз є підсудним. І таким чином в нього, безумовно, є електорат, і цей електорат був мобілізований у спосіб того, що дійсно от Кернес жертва, треба його хоча б
протягти зараз на мера. І цим треба дійсно буде опікуватися в Верховній Раді, дивитися, як нам боротися з цією технологією в подальшому. І без сумніву Верховна Рада зараз має ще вирішити два питання, які гостро стали. Це питання зриву виборів в окремих містах, особливо в Маріуполі. Це надзвичайно, надзвичайно неприємна ситуація. На вашу думку, цей зрив так само міг бути технологією, чи був він комусь вигідний? Безумовно, це технологія, тому що діючий мер, він є людиною Ахметова, він підтримував сепаратизм. Ми пам'ятаємо чітко, що він порушив Конституцію дуже грубо, коли, якщо процитувати його промови, які є на Ютубі, він говорив, що ми готові провести референдум, якщо народ вимагає. Натомість, якщо почитати Конституцію, жодним чином таке право не передбачено органом місцевого самоврядування проведення будь-яких референдумів, які б ставили під питання територіальну цілісність України. В даному випадку мова йшлася саме про це, про створення так званої Донецької республіки. Чи має хтось відповісти за таку ситуацію, зокрема за зрив виборів, не лише в Маріуполі, в Красноармійську і деяких порушена інших порушена низка кримінальних справ. Слідство триває. Вчора були відповідні заяви від Міністерства внутрішніх справ. Я впевнений, що сьогодні до цього питання долучиться і Генеральна прокуратура. Ці небезпечні тенденції ми мусимо припиняти. Чому були зірвані вибори? Це зрозуміло, тому що дуже хочеться тим особам, які працювали, залишитися на своїх посадах. В Маріуполі жодних шансів перемогти мерам-сепаратистам вже не вдасться. Маріупольці – це глибоко проукраїнське місто, і всі пам'ятають ті жахливі події. Але експерти говорять, що провладних кандидатів низькі рейтинги були, зокрема в Маріуполі. Чи довіряєте ви цим дослідженням? Ви знаєте, дуже багато експертних думок було спростовано під час цих виборів. І ми бачили зовсім різні результати. Наприклад, дуже багато було розмов про те, що в Києві блок Петра Порошенка має досить сумнівний рейтинг, натомість ми бачимо переможні результати, ми маємо дуже потужний результат Кличка, і це є на відповідь для того. Водночас ми бачимо, наприклад, мільйони гривень, які виконували окремі технології, наприклад, рух за реформи. Ще, не знаю, з лютого місяця весь Київ був заклеєний бордами. Так, дійсно, це був достатньо неочікуваний результат. Отримали 3,7%, якщо я не помиляюсь. От вам є відповідь на те, хто як голосує, за кого, і як це було прогнозовано чи ні. Дійсно, сьогодні у окремих експертів, окремих політичних партій є, мені здається, таке викривлення сприйняття українського суспільства, менталітету сучасного українця. Сьогодні дійсно є певні цінності, до яких українці більше не толерантні. І це як підкуп виборців, це як зрада, це як перефарбування з однієї політичної сили в другу. Українці хочуть стабільності, і вони чітко засвідчили це на цих місцевих виборах. Але все ж таки підтримку опозиційного блоку не лише у Харкові, а в інших містах. Ви сукупно вважаєте технологію? Як ставитися до таких тенденцій в суспільстві? Це безумовно перший приклад демократії, тому що ніхто не обмежував в агітації опозиційний блок. Опозиційний блок досить великі кошти вклав в досить вдалу інформаційну кампанію, в тому числі на телебаченні. Надзвичайно великі кошти на це були викинуті. Він вдався до досить брудних маніпуляцій з приводу того, оберіть опозиційний блок, ви знову будете мати долар, наприклад, по 8. Якщо це говорять певні лідери громадської думки в певних регіонах, люди вдаються іноді до тенденції цьому повірити, принаймні спробувати і сподіваючись, що все повернеться до того, як воно було. На жаль, цю річку двічі зайти не можна, тому будемо рухатися. Цікаво, що президент, перебуваючи на виборчій дільниці, заявив, що тепер важливо, аби в регіонах з'явилися проукраїнські коаліції. От цікава ваша думка в тих регіонах, де опозиційний блок має велику підтримку, чи можуть бути коаліції з провладними політичними силами? Чи може опозиційний блок блокуватися з провладними політичними силами, складно сказати, якщо у них буде бажання працювати разом на користь України, вони можуть робити таке можливо. Вони можуть робити свої пропозиції з цього приводу. А що стосується проукраїнських коаліцій, мені здається, жодна місцева рада не дозволить собі будь-які сьогодні зазіхання ані на територіальну цілісність, ані ставити під сумнів взагалі центральну українську владу, ані на кордони України.
Чи матимуть результати цих місцевих виборів вплив на загальну політичну картину, зокрема на розклад сил у парламенті? Розклад сил у парламенті не може змінитися, тому що у нас парламент ще не повний рік як обраний. І ми сподіваємося, що парламент буде працювати принаймні якийсь період часу для того, щоб втілити коаліційну угоду, яка була запропонована. Окрім того, в парламенті зовсім інші задачі порівняно з місцевими органами самоврядування, місцевими радами. Тим не менше, деякі депутати говорять про суттєву кризу в коаліції. От чи готові ви, зважаючи на результат підтримки опозиційного блоку, домовлятися із цими політичними силами? Це буде великий тест для парламенту, тому що ми всі заявили про децентралізацію. Ми говорили, що це є успіх сучасного влади, президенту, парламенту, всіх гілок влади, що ми хочемо передати повноваження на місця. Так от, власне, ця сесія і, напевно, і наступна, вона дійсно покаже, чи ми готові передавати владу народові, передавати владу місцевим громадам чи ні. А як це вплине місцеве самоврядування на розклад сил в парламенті? І ще раз наголошую, що це зовсім інші дві задачі. Наша задача – передати владу на місця по тих питаннях економічних в регіону, які будуть контролюватися, а Верховна Рада буде займатися загальною політикою, загальними справами, буде займатися безпекою та обороною, буде займатися макроекономічними питаннями в розвитку нашої держави. От конкретні пріоритети у цей поствиборчий період, які ви визначаєте, зокрема, в своїй роботі? Бюджет. Нам треба прийняти бюджет. Тому що треба закінчувати з цією ганебною практикою, коли ми приймаємо бюджет або за два дні до кінця року, або іноді в історії України траплялося, що Україна взагалі входила в новий рік без бюджету. Ми не можемо це собі дозволяти, тому що це і питання безпеки і оборони, це і питання державного оборонного замовлення. Я би на це наголошую, тому що, по-перше, я працюю в профільному комітеті, по-друге, я вважаю, що це є одна з головних безпекових засад, це потужна українська армія. І тут не можна не згадати останню заяву Путіна, вона надзвичайно важлива для України, який сказав, що зовнішня політика без потужної армії в сучасному світі неможлива. Тому нам це треба враховувати, враховуючи, що маємо спільний кордон з цим агресивним сусідом, будемо розвивати нашу армію. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, що гостем студії був народний депутат України, представник фракції блоку Петра Порошенка Іван Вінник. Я нагадую, що телемарафон на парламентському, присвячений результатам місцевих виборів, триває. Ми в прямому ефірі. І вже до нашої студії долучився наступний гість. Це провідний експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Олександре, вітаю вас. Вітаю, доброго ранку. От, власне, давайте розпочнемо з ваших вражень від цих виборів. Наскільки очікуваними були результати? Зараз будемо, мабуть, говорити і про критичні сторони, тому давайте трохи позитиву і з нього розпочнемо наше спілкування. Перше, позитив цих місцевих виборів – те, що місцеві вибори тепер в Україні відновлені повністю. Якщо ще минулого року після Євромайдану в Україні місцеві вибори були відновлені по всій території України, але були міста виключення, наприклад, у Житомирі не було проведено міського голови, в Вінниці була затримка з проведенням міського голови, то тепер по всій Україні проведені місцеві вибори, і навіть ті два міста, в яких були зірвані вибори, все одно анонсується, що місцеві вибори будуть проведені. Ну, за винятком, звичайно, окупованих територій та Донецької, Луганської обласної ради, які поки що відкладені. Ну, і також відкладеними є обрання старост в об'єднаних громадах, а також відкладеними є питання до формування об'єднаної самої громади. Але все це анонсовано на березень місяць, так само, як і депутати районних рад по місту Києву. Таким чином, можна сказати, що ці місцеві вибори були комплексні, і це дуже добре, насправді. Другий момент – це те, що на цих місцевих виборах, попри всі факти, які ми з вами будемо зараз оприлюднювати, попри всі проблеми, які були з застосуванням законів, все-таки порівняти з минулими місцевими виборами 2010 року, вони чистіші. Тобто, якби це, можливо, нам дивно не звучало, бо ми бачили, що ці вибори пройшли дуже брудно, вони пройшли дуже з великою кількістю порушень, але все пізнається в порівнянні. Якщо ми це порівняємо з місцевими виборами 2010 року, коли навіть частина суб'єктів просто не була допущена до участі в виборах, а потім по ходу виборчої кампанії купу кандидатів просто познімали по безпреділу, тільки по тій причині, що вони владі не подобалися, то, ну, знову ж таки, ці вибори набагато краще. Ну, і, звичайно, є такий момент дуже важливий, що на цих місцевих виборах, власне, закінчилося оновлення влади після буремних подій. І, власне, це оновлення, яке стосувало спочатку посади президента, потім посади парламенту, воно чим швидше би відбулося, тим краще. А це оновлення, воно відбулося номінально, чи все ж таки? Воно де-юре дуже важливе. Воно дуже важливо, що ця влада, яка, власне, приходить, вона вже обрана в цьому періоді. Тобто до неї може бути
повна повнота відповідальності, а не так, як це виникало дуже часто після Євромайданний період, коли при владі у місцевій громаді політичні сили, які не мають нічого спільного із реаліями сучасної української політики, які певний час або доживають, або думають, до кого переметнутися, до нового господаря, або до нового олігарха, який має профінансувати певний проект. Власне, закінчені всі історії, хто з ким, хто за ким стоїть, тепер все зрозуміло. Повнота відповідальності зібрана інколи в одних руках, бо якщо, наприклад, це президентська сила, то вона отримала владу знизу до гори, до найменшої громади. Якщо це опозиційні сили, то чітко фіксування, де вони тепер за головних. І це тепер зрозуміло досить. Я так розумію, це були позитиви, які ж негативи? Ой, негативів підкуп просто процвітає, неймовірно процвітає. Тобто від виборів до виборів ми маємо ситуацію, що підкупу стає все більше і більше і більше. І законодавство стає жорсткіше, але не в законодавстві справа. Чи правильно сьогодні списувати на те, що ситуація економічна в країні така, що люди вимушені брати, але голосувати ж можуть так, як хочуть? Я думаю, що треба пояснювати це відсутністю покарань по минулих виборах. Тобто коли в тюрмі ніхто не сидить, коли немає незворотності покарання, коли злочинці від виборів, від держави розуміють свою безкарність, а також, що вони повирішують грошима не тільки за голоси, але й в суді, в прокуратурі, в міліції, зруйнують провадження, знищать докази, закриють питання рот свідкам, закриють обвинувачення державному рота тими ж самими грошима, які вони недороздавали виборцям, то за цих умов підкуп починає процвітати. Державна політика на протидію руйнуванню демократії не сформована. Це найбільша проблема. А на місцях просто користуються нагодою. Ага, все можна? Все, ніхто не саджають, ніхто не сів за парламентськими виборами, за президентськими, за місцевими довиборами. Хоу, так поїхали. На що агітувати? Пішли роздавати. Цього разу відповідальність знайде винних? Я думаю, що проваджень дуже багато відкрито, але лише в тому випадку, якщо ці особи не мають прямої причетності до влади, лише в тому випадку можна сподіватися. У нас все-таки залишилася формула працювати психологічно. Це наші, їм можна багато, це чужі або вже чужі, бо вони вже програли. Ну, подивимося, як з них можна, що з них можна взяти. І тут в певних моментах справа може дійти до свого фіналу. Але це будуть не масові речі, і це будуть в основному умовні вироки. А це проблема на майбутні знову вибори. Тому що коли ми хочемо на наступний не повторити і наступити на ті самі граблі, щоб не наступити на ті самі граблі. Треба пам'ятати і кожному суб'єкту виборчого процесу показати, подивися, в такому-то місті, на такій-то дільниці було спіймано такий-то учасник виборів, і він опинився в тюрмі. Хай буде на 3 місяці, хай буде на півроку, але він опинився в тюрмі. Ти ж туди не хочеш? Не хочеш. От поки цього не буде, за умов того, що підкуп є масовий, до того часу не допоможуть ніякі умовні справи, ніякі провадження, ніякі масові дзвінки, там, а як Полтавська там обласна міліція звітувалася за підсумками дня, 30 дзвінків, 60 проваджень, 80 проваджень. Що провадження? Чи здатна сьогодні правоохоронна система на це відповісти? Здатна, здатна. Там є достатня кількість професіоналів. Була би вказівка. ТСК парламентська потрібна для розслідування? Однозначно, однозначно. Сьогодні коаліція, до речі, буде засідати по питаннях Маріуполя. От було б важливо, якби в порядку денному стояло питання, що робити з цим підкупом. Бо підкуп руйнує поняття виборів взагалі. Він говорить про те, що це вже не вибори, це якийсь аукціон. Виходить політична сила, як на торг, і каже, ми стільки, а ми красим білим, а ми продукти роздаємо, а ми прямим грошима 200-500 гривень, а ми в штаби агітаторами наймаємо. Треба свого сусіда і сусідку загітувати. От, ну зато 500 гривень. От, ну і виборець вибирає, яким чином ну, йому краще. А насправді все це до виборів не має ніякого відношення, це не вибори. А окрім підкупу виборців, що ще негативно впливало на цю виборчу кампанію? Коротка виборча кампанія за умов нового закону, коли закон написаний певними суб'єктами під свою користь, а інші суб'єкти в тому просто не орієнтуються, а роз'яснення проходять по ходу. До речі, недоліки цього закону вже простежуються? Ну, звичайно. Тобто цей закон себе дискредитував одразу з перших виборів. Він одноразовий, на майбутньому його проводити в такому вигляді, в якому він є, вже точно не будуть. Тобто це закон, який дискредитував себе ще по ходу виборчої кампанії, а зараз під час підрахунків просто додискредитовує себе, добиває. От. Це занадто складна система для того, щоб бути втіленою, і час, який був відведений для членів комісії, який був дуже маленький, він не дозволяє проводити взагалі ефективні якісь нормальні вибори. Що чекає нас під час підрахунку? Уже почалася проблема, комісії в деяких випадках кидають просто засідання, тому що вони розпочали працювати в 7 ранку. Працювали до 7 ранку – це доба, стає неможливо, в деяких випадках вони просто падають з безсилля, залишаються на столах виборчі бюлетені, виборча документація. Тобто перша проблема, яка вже зараз дуже чітко, друга – в територіальних виборчих комісіях, куди звозять власне протоколи і документацію дільниць, до кінця не розуміють, як рахувати. То для них це 55% партійна квота, от це абсолютно абракадабра для них, незрозуміла. Дуже рідко в ході виборчого процесу я зустрічав кандидатів або членів комісії, або навіть експертів, які добре розуміли, з чим вони мають суть справи.
от що тільки не називали, що є мажоритарні округа, що ну таке, не варто навіть це все повторювати. Ми з вами зробили гарну передачу на телеканалі Рада. Хто подивився, для себе зрозумів, мав багато відгуків про те, що завдячуємо каналу Рада, Інституту політичної освіти, за те, що роз'яснення пройшло. Були ролики по багатьох каналах, але тим не менше, у нас 12 тисяч місцевих громад, із них 9 тисяч приймали участь у місцевих виборах. Мало куди дійшла до кінця інформація, не всі розуміють, власне, що сталося, і зараз в ТВК будуть серйозні проблеми з тим, щоб порахувати. Ви особисто, як кандидат у цій виборчій кампанії, не приймали участь, але співпрацюєте з політичною партією «Сила людей». От розкажіть про досвід відносно молодої політичної сили. Я мушу співпрацювати, бо я член політради, і на мені в тому числі відповідальність на всеукраїнському рівні допомагати. Я тому і не приймав участь, тому що робота в Інституті політичної освіти, робота в партії, все це зумовлює неможливість потім в майбутньому робити якісно свою депутатську діяльність. І, власне, я особисто, як людина, яка фахівець у цій сфері, бачу зараз за велику таку місію і завдання новим людям, свіжим людям, людям, які ніколи не були в місцевих радах, не через 3 роки, не через 4 роки розібратися, а з перших місяців вникнути повністю у відповідальність, яка на їхніх плечах, і допомогти людям стати якісними місцевими депутатами. Причому, як по партійній лінії мене це цікавить, так і з точки зору мого місця роботи в Інституті політичної освіти, де в нас мультипартійна команда, де люди з різних партій зібралися, і в багатьох місцевих радах це будуть цілі коаліції різних фракцій. Ми хочемо, щоб вони стали ефективними, працездатними і результативними не через рік-два, а одразу, з першого місцевого бюджету 2016 року, з перших програм на 2016 рік, з перших обліків того залишків, того, що залишилося по майну, по землі, по приватизації, по комунальних підприємствах і так далі. Ну, а в ході виборчої кампанії для мене було дуже важливо допомогти людям в новій, молодій, свіжій політичній партії методами політичними, які вони застосовували, які дуже часто слабкі проти конкурентів, які підкупляють, які красять, білять, гроші роздають, а кандидати йдуть своєю позицією, важливою програмою. В той час інші політики займають парламентську риторику, говорять про речі, які до місцевих виборів не мають ніякого відношення, а тут молоді, нові політики роз'яснюють, що є правдою на цих місцевих виборах, а що пенсії, зарплати і контрактну армію змінити не можна на цих місцевих виборах. І це була дуже серйозна потреба, починаючи від інтелектуальної допомоги, закінчуючи просто, знаєте, дружнім словом підтримки, особливо зараз, коли не всі ж проходять, не всі ж отримують мандати. Багато хто отримує досвід, і дуже важливо, щоб вони не розчарували у своєму бажанні змінювати країну. Тому що насправді чому люди пішли на місцеві вибори? Це сукупність власних амбіцій, власної бажання самореалізації і бажання реально своєю позицією допомогти змінам країни. І це дуже важливо, щоб це збереглося. І це стосується, мабуть, представників усіх партій, усіх політичних суб'єктів, тому що тисячі кандидатів, а проходить в Раду певна кількість людей, в пару сотень людей. Для молодої політичної сили наскільки складним був цей досвід? Ви знаєте, поки що оптимістичні результати на даний момент, але будемо бачити, насправді, тому що не все ще пораховано, є міста, в яких, критичні бар'єри, і є такі випадки, коли там 4,7 або 4% в обласних центрах, і, звичайно, це дуже складний досвід. Тобто, тому що коли відчувається, що перемога була досить близько, але таки немає депутатських мандатів, немає, власне, представництва в місцевій раді, найважче зберегти повноту команди. Сила людей проходила цей досвід на минулих парламентських виборах, коли та команда малочисельна, яка зайшла на парламентські вибори, після парламентських вийшла ще тільки більшою і розрослася. Сподіваємося, що цей досвід перенесемо на місця. Але чи вдасться це так оптимістично зробити, мабуть, запитаєте мене якось іншого разу. Ті представники, які потраплять до місцевих рад, як взагалі планується їх робота? Вони будуть самостійними, увійдуть до якихось коаліцій, які сили звели? В силі людей реалізований повністю принцип децентралізації. По кожній громаді кожна місцева організація буде мати можливість дивитися власні потреби і власну ситуацію, яка є. Є навіть такі дві місцеві громади, де сила людей взяла перші місця на посади мерів і місцеві ради. Це місто Чортків Тернопільської області, друге по величині місто після Тернополя, і місто Тростянець Сумської області. Воно не таке велике, але для нас було принципово важливо, тому що серед засновників партії був міський голова Юрій Бова, який вже раніше був міським головою, і було дуже важливо підтвердити результат. Він взяв майже 50%. Тобто в таких містах буде стояти питання не з ким, а хто з нами. Але в більшості, тобто хто з силою людей формуватиме коаліцію. Але в більшості випадків, звичайно, ви абсолютно правильно поставили питання, місцеві, молоді, нові політичні сили, яка зайшла в нову місцеву раду, будучи сама новою, дуже потрібно буде так, філігранно, дуже по-аптечному, обережно підійти до того, з ким можна бути союзником, з ким ні, незважаючи на те, що імідж один в телевізорі може бути, а насправді ситуація в громаді зовсім інша. Взагалі, з огляду на результати цих виборів, як ви вважаєте, на місцевому рівні
можуть створюватися неприродні коаліції? Однозначно, однозначно. У нас в парламенті вже ми це пройшли, да, коли у нас ширка фактично зафіксувалася по голосуванню Конституції, по голосуванню за генерального прокурора. Я маю на увазі опозиційний блок, колишня партія регіонів, і про президентські сили діючої коаліції, які призвели навіть до виходу частини учасників коаліції. Але ви тут говорите як негативне явище. Я думаю, що на місцях це може повторюватися. Тобто і в обласних радах, і в міських радах ми будемо бачити це або де-юре, або дуже часто де-факто. Тобто на папері нічого не буде зафіксовано, але голосування по розподілу комісій, по розподілу керівництва рад, по розподілу питання впливу у виконавчих комітетах, посад заступників міського голови, членів виконавчого комітету, тобто стартові позиції місцевої ради, дуже чітко проявлять, що на місцях дуже часто політичний дискурс не працює. Все-таки, якщо туди зайшли фахівці місцевого самоврядування, то це буде інколи навіть природнім шляхом утворюватись, така широка коаліція, а інколи неприродним шляхом, коли насправді відкинуть всі обіцянки виборцям. І в кожній громаді це треба буде дивитися окремо. І ще дуже важливо розуміти, є під це всі основи, насправді, дивіться, на парламентських виборах було 30 партій, 6 пройшло до парламенту, 5 із них сформували коаліцію, одна була опозиція, і дрібніші партії мали по 1-2 мандата. На місцевих виборах 152 партії заявилися брати участь у виборах, 142 взяли участь у виборах. По всій Україні будуть строкаті різноманітні партії, яких немає на національних або регіональних рівнях. І, звичайно, що в кожній громаді це створює основу для своєї унікальної коаліції, яка може призвести до того, що в сусідніх містах ці ж самі політичні сили при владі, а в цьому ж місті вони в опозиції. І це один той самий регіон, частина з них на рівні регіональної влади при владі, частина в опозиції, при тому, що в цих регіонах вони по-різному. То це буде по всій Україні, і цим ще буде трясти місцевими радами. А плюс додадуться сюди другі тури, коли одні й ті самі політичні сили в різних громадах будуть підтримувати різних кандидатів. І це посварить суб'єкти між собою. І, власне, це призведе до того, що картинка, яка на національному рівні в парламенті, не співпадатиме зовсім із тим, що буде на місцевому рівні. Ну і це нормально, бо все-таки це місцеве самоврядування. Не секрет, що деякі політичні сили використовували ці місцеві вибори як репетицію наступних парламентських. Чи виставляєте ви для себе вже такі орієнтири? Маєте на увазі, чи сила людей ставилася до них? З точки зору риторики – ні. Тобто всі гасла, всі програми, всі абсолютно відшліфовувалися, щоб змістовний матеріал, з чим іде сила людей, відповідала місцевому самоврядуванню. Попри наближення парламентських виборів і попри те, що багато інших політичних партій просто брали порядок денний Верховної Ради на актуальніші проблеми. Там ціна на газ, ціна на електрика, питання мобілізації, питання призову і використовували на місцевих виборах. Я говорив про це. Це нечесно. На думку представників сили людей, дурити фактично виборців, тому що все це в місцевих радах вирішити неможливо. Але ви, можливо, будете задати дивне питання, як тоді партія меркантильно не може врахувати свій інтерес, так і використати місцеві вибори для підготовки. В цьому плані сила людей абсолютно прагматично поставилась до місцевих виборів, тому що це ж партія, яка не має парламентського представництва, і тому, власне, захід в місцеві ради кваліфікованих місцевих команд з місцевою проблематикою – це і є найкраща підготовка до місцевих виборів, для того, щоб вони відповідали за свої слова. Адже одне з тих, чим хоче сила людей відрізнятися і над цим працює в політиці, це починати відповідати за свої слова в прямому значенні того слова. Сказали – робимо, не роблять – не казали. Якщо сказали – не хочуть робити – роблять або признають помилку, що цього робити не будуть. Бо у нас дуже багато, на жаль, в Україні політиків, які, риторика яких не має нічого спільного зі справами. І тим не менше, чи є сьогодні потреба у перевиборах парламенту? Адже самі депутати, представники коаліції говорять, що є проблеми всередині коаліції. Якщо говорити відверто, у нас коаліція розвалилася де-факто. Вона залишилася лише на папері, де-юре, причому частково. І по великому рахунку мали би бути перевибори до Верховної Ради або переформатування коаліції. Наразі ті суб'єкти, які залишилися в коаліції, вони декларують, що вони справляться з завданням переформатувати коаліцію, що на базі фракції БПП, Народного фронту, Самопомочі, Батьківщини буде утворений новий уряд, новий склад Кабінету міністрів, буде форматовано, можливо, переформатовано більшість у парламенті, можливо, опозиція, незважаючи на вихід радикальної партії Олега Ляшка. І власне, все це оптимістично подається існуючою коаліцією, що це тимчасові проблеми, пов'язані з тим, що відбуваються оці от голосування. Є вимоги, як відомо, суб'єктів, які кажуть про те, що потрібно для відновлення роботи повноцінної коаліції, зокрема, вимога Батьківщини по Конституції, вимога Самопомочі по Генпрокурору.
оптимістичні заяви, які вони дають, говорять про те, що в найближчий час потреби перевиборів до Верховної Ради не буде. Але це триває вже не перший місяць. І тому, якщо це триватиме ще кілька місяців, цілком ймовірно, що ми можемо вийти наступного року на позачергові парламентські вибори, бо тому що потреба стане і де юре. Тому що в такому стані де-факто розвалена коаліція, яка вже давно не конституційна, вона може в будь-який момент припинити своє існування і де юре. На завершення дуже коротко. Попереду нас ще чекає складний період підрахунку голосів. Для себе оцей післявиборчий період, які пріоритети виставляєте ви і ваша політична сила? Ви участь у виборах в Маріуполі, тому що в Маріуполі була одна з команд сили людей, яка, власне, готувалася до участі в місцевих виборах. Вона щоденно, постійно здійснювала моніторинг за роботою Маріупольської комісії. Багато речей в новинах, які потрапили в інформаційний простір про Маріуполь, це сталося завдяки маріупольській команді сили людей. І ми хочемо, щоб вибори там відбулися. Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був провідний експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Телемарафон на парламентському триває і далі. Ми в прямому ефірі. І вже до нашої студії завітав наступний гість. Це народний депутат України, представник фракції Радикальної партії Олега Ляшка Ігор Попов. Пане Ігорю, вітаю вас. Доброго ранку. От, власне, ваші враження і взагалі той результат, який має радикальна партія, ваша оцінка на сьогодні? Ну, звичайно, перш за все, хочу подякувати нашим виборцям, які залишились з нами, незважаючи на те, що була і кампанія компромату проти партії, був адміністративний тиск, на жаль, адмінресурс працював проти нас. Для того, щоб пробити це, можна було зробити лише великими грошима, грошей радикальної партії немає, це було видно. Ніяких бордів у нас чи майже не було. До речі, багато хто звернув увагу, що рекламної підтримки радикальної партії майже не було. Ну, для цього треба гроші, а гроші в нас де беруть з корупції. Корупція радикальна партія не займається, саме тому працювали виключно нашими волонтерами, нашою ідеологією. Тому, як для таких умов, результат задовільний. Хоча, звичайно, хотілося б розширити географічне представництво. В кількох регіонах у нас не вистачає голосів, щоб пройти бар'єр і створити фракції в місцевій раді. І, власне, більше роботи в великих містах. Тобто в великих містах треба допрацьовувати, але, знову ж таки, на жаль, там без фінансового ресурсу пробитися до виборця виявилось набагато важче. Той тарифний майдан, який ініціювала політична сила, чи був він певним сигналом для виборців саме під ці вибори, чи буде він тривати далі? Звичайно, комунальний майдан триває. Завтра до нас приїжджають новообрані депутати нас підтримати. Це одне з головних питань взагалі порядку денного України на сьогодні. Повна ревізія. Я розумію, мова йде не лише про тарифи, а взагалі про спроможність населення виживати в сьогоднішніх умовах. Ну, звичайно, тарифи – це головний привід, тому що платіжки от мають прийти вже через 5 днів. Їх оплачувати треба буде в листопаді. Якщо не переглянути систему субсидій, систему тарифоутворення, то це буде величезним ударом по наших громадянах. Ну, але взагалом і ці вибори довели, що даний уряд не має політичної підтримки. Уряд створений в основному фракціями БПП Народного фронту. Народного фронту рейтинг 0, БПП 15. Тобто з рейтингом 15% уряд, ну, він не може працювати. Або він буде працювати не на суспільство, а будь-на що, тому що у нього немає політичної відповідальності. Тому, звичайно, треба переглядати коаліційну угоду, треба переглядати пріоритети парламенту і в тому числі персональний склад уряду. Ці питання назріли, якщо їх не вирішити, то у нас дійсно будуть або дострокові парламентські вибори, або взагалі буде загальнополітична українська криза. Що може призвести до того, що парламент прийде до цієї межі, коли поставиться питання про переобрання його? Ну, у нас буде кілька маркерів, по яких треба приймати важливі політичні рішення. На сьогодні от політичні сили, перш за все наші колишні партнери по коаліції, намагаються якось під столом це вирішити, знову домовитися за поблоком, за голоси або ще щось. Тобто по тарифах і по комунальних платежах – це перше питання, яке треба прийняти. По ситуації на Донбасі президент в Парижі наобіцяв, що до кінця року приймуть і Конституцію 300 голосами з особливим статусом і приймуть закон про вибори в ДНР. Але якщо влада завалила навіть вибори в Красноармійському Маріуполі, які вибори в ДНР можуть бути на весну? Звичайно, ні. Але от начебто обіцянка залишилась і Меркель, і Путіну. Тобто Верховну Раду щось принесуть, скажуть голосувати. Будуть знову тиснути, десь підкупати депутатів. Це вилізе боком. Звичайне затвердження бюджету на 2016 рік. До цього часу бюджет не принесло. По бюджет, тепер вже формальна причина, чому уряд не може подати бюджет. А давайте спочатку приймемо новий податковий кодекс. Тобто прив'язка. Ну, кодекс ми ж за тиждень не приймемо. Давайте верстати бюджет, а паралельно змінювати податкове законодавство. У нас в податковому чинному кодексі написано, що не можна змінювати податки під час бюджетного року там, чи в ніч перед стартом.
Є два податкових кодекси, один в уряду, другий президента. Тобто є купа питань, де всі намагаються надурити один одного, а страждає громадянин. В бюджеті головне – це рівень мінімальної зарплати і рівень мінімальної пенсії. Від неї все буде танцювати. Це на сьогодні не встановлено, не зрозуміло. Бюджет нам знову намагатимуться запхати під ялинку. Тобто за ці два місяці є маса питань, які треба відверто обговорити між лідерами фракцій і з суспільством. Ну, ви парламентський канал, хай до вас прийдуть усі по черзі, скажуть, або ми домовились, ми разом працюємо далі в цьому парламенті, ми приймемо такі-такі рішення. Або ми не домовилися, нас треба розпускати. Тобто все дуже просто. Радикальна партія от у цих неформальних домовленостей готова співпрацювати з більшістю? У нас є свої чіткі вимоги. Якщо по тарифам, ми їх висловили на своєму комунальному майдані. Якщо по мораторію на продаж землі, наша однозначна позиція – мораторій подовжити. Тому що з 1 січня це піде просто дерибан землі. Якщо колеги готові працювати з нашими вимогами, ми готові до компромісу, до дискусії і не до повернення в цю коаліцію, бо ця коаліція займається дерибаном приватизацією державного майна і корупцією, а створення нової коаліції. Якщо ні, якщо наші колеги будуть голосувати за інші рішення, звичайно, ми тоді будемо опонувати всім можливим законним методом. Повертаючись до результатів виборів, от вас як більше як політичного експерта, що особисто, що відверто здивувало? Ну, чесно кажучи, з досвідом таким, як я накопичив, не здивувало нічого, тим більше за соціологією цікавився. Що здивувало, ми бачимо суспільство, то, скажімо, для жителів Києва та Західної України, там результат Труханова чи Карнеса, він став сюрпризом. Проте, ну, треба ж починати аналіз із себе, тобто, чому проукраїнські сили не попрацювали активніше, не об'єднали зусилля, не створили свого середовища антикернеса, який би міг би там протидіяти. А зараз це вибір громадян, і тому треба з цим працювати. Ну, а можливо, найбільше все-таки здивувало це той хаос із друком бюлетенів. Я є співавтором закону. І, до речі, чи в законі є прогалини, що, ну, дозволяють такому хаосу з'являтися? Та ні, звичайно. Ну, друкуються бюлетені, але, ну, я, працюючи на різних посадах, підписував купу документів. Так, кожен серйозний документ вичитує кілька чоловік. В даному випадку це члени комісії. Кожен ставить свій підпис. Ну, як можна не включити якусь партію, чи переплутати їх назви, чи ще якісь такі дурниці зробити? Купа розумних людей прочитала, всі поставили підпис, відвезли в друкарню, друкують мільйонним накладом, а там... Але ж це може бути і свідомий зрив? Якщо свідомо, то це, звичайно, тоді злочин, треба розслідувати, треба карати, щоб була невідворотність покарання. Тому що, ну, в принципі, Маріуполь, Красноармійськ, там причини політичні. Тобто спочатку люди з одного поверху адміністрації президента хотіли домовитися з Ахметовим, щоб він організував вибори, перемогли його люди, але були лояльні до президента. З іншого поверху люди вирішили не домовлятися, а кинути. В результаті вони між собою пересварилися, виборці залишились без вибору. От в Маріуполі вибори 15 листопада неможливо проводити, тобто немає такого правового рішення, яке б дозволило проводити переголосування. Кампанія, ну, сьогодні пройшла. Нібито Рада коаліції збирається знайти це рішення, ви його не бачите? Немає. Тобто, ну, унікальність моменту у 2004 році була в тому, що була помаранчева революція. Ну, говорять нібито не про перевибори, а про перенесення дати виборів, нібито ці не відбулися взагалі. Ну, а немає правової підстави. Якщо хтось завалив вибори, треба починати їх тоді знову, виходить, і по всьому циклу. Але коли б не було голосування в Маріуполі, чи 15 листопада, чи 15 січня, все одно це величезний удар по тих виборцях, які живуть на звільнених територіях, які хоча б частково лояльні до України і до центральної влади. Зараз вони будуть впевнені, що київська влада їм не дозволила брати мера. Тобто вони дещо змінять свої політичні вподобання, і ми втрачаємо лояльність цих виборців. Тобто через якісь там, знову ж таки, підкилимні інтриги ми втрачаємо сотні тисяч громадян, які хотіли голосувати і хотіли брати собі мера. От цікава думка, не можу її не озвучити. Її озвучив вчора політолог Тарас Березовець. Він говорить, що доки Маріуполь не очиститься від сепаратистів, вибори у таких містах взагалі недоцільні. Ну, взагалі, і це і прифронтова зона. Радикальна партія взагалі говорила, що треба почекати з виборами і в усій Донецькій, Луганській області, тому що дійсно не пройшло те очищення від сепаратистів. І тим більше, якщо хоча б починати розмову про вибори на окупованих територіях, головна умова, яка має бути, це десепаратизація. От Радикальна партія свого часу внесла ще рік тому
законопроект про десепаратизацію, він був навіть прийнятий в першому читанні. Тобто це обмеження в громадянських правах людей, які відкрито і зі зброєю в руках виступали проти держави Україна, або публічно закликали проти держави Україна. Ну як вони можуть обиратися в українські органи влади? І тому тимчасово обмежити їх і в пасивному виборчому праві, і в активному. Це буде кілька десятків тисяч людей. Це спеціальні комісії, які вивчають докази і говорять, що от 5 років ти в політиці не береш участі. Паспорт громадянина України тебе залишається, але це той карантин, який треба, щоб ти повернувся ментально в українське правове поле. І тоді ці вибори можуть пройти досить цікаво. Якщо ні, ну перемагають ті люди, які буквально рік-півтора тому закликали до повалення центральної влади, до розвалу держави Україна. І це, звичайно, неприродно. І тепер з ними треба буде жити в одній державі. І тому це той компроміс, на який можна піти. І це та умова, яку треба виставляти, власне, на мінських переговорах. Сьогодні от президент заявляє, що зараз важливо, щоб у регіонах з'явилися проукраїнські коаліції. От навколо чого, навколо яких ідей, на вашу думку, мають об'єднатися новообрані депутати на місцях? Ну, звичайно, місцеві ради нікуди не дінуться від політики, тому дійсно це мають бути проукраїнські коаліції, які будуть підтримувати мир, підтримувати територіальну цілісність, припинення реінтеграції окупованих територій. Але головне їхнє завдання – це все-таки зараз приймати місцеві бюджети. І знову ж таки, ми в Верховній Раді повинні прийняти центральний бюджет, на основі якого вони верстатимуть свої місцеві бюджети. Вони повинні будуть зараз сформувати виконкоми рад, сформувати комісії. І в них дуже цікаві виклики. Ми фактично вже проводимо децентралізацію. Ми прийняли ще навесні новий бюджетний кодекс, дали більше податків місцевим радам. У них є кошти, які треба ділити. Тобто їхнє головне завдання – визначити пріоритети в громаді. Вони на виборах провели комунікацію з виборцями. І вони вже знають, що важливіше. Чи посилення соціальних програм, типу Київської муніципальної турботи, чи латання доріг, чи розвиток системи міського транспорту. І от вони повинні будуть приймати ці дуже важливі рішення, далі проводити комунікацію з виборцями. Це є реальна децентралізація. Ви як політичний експерт, як сприймаєте такі результати старих політичних сил, зокрема колишніх представників партії регіонів у деяких містах, у деяких регіонах? Це, скоріше всього, не показник підтримки опозиційного блоку і інших колишніх уламків колишньої партії регіонів, це оцінка діючої влади, це оцінка уряду. Власне, радикальна партія збирається з таких тенденцій робити якісь висновки? Зокрема, ви останнім часом так само себе позиціонуєте як опозиційну силу? От така підтримка опозиційної риторики в суспільстві. Але позиція радикальної партії полягає в тому, що ОПО-блок і інші колишні регіонали – це опозиція до України. Радикальна партія – це опозиція до того курсу, який проводить на сьогодні уряд, проводить на сьогодні президент. Це абсолютно різні речі, і тому в жодній місцевій раді, в коаліції з опозиційним блоком чи в спільній опозиції радикальна партія не буде. Ми будемо працювати абсолютно по-різному. У нас не співпадіння політичних поглядів по майже всьому переліку порядку денного. Не секрет, що опозиційний блок сьогодні зацікавлений у переобранні парламенту. Чи можете ви тут виступити як партнери? Ми вже говорили, що парламент має вирішити ряд всеукраїнських завдань. І чому всі партії йшли з гаслами наче всеукраїнської кампанії? Тому що ці питання на центральному рівні на сьогодні не вирішені. Не вирішено питання мирного процесу на Донбасі, не вирішено питання боротьби з корупцією і формування антикорупційних органів, не вирішено питання, що робити з ринком землі. Якщо Рада їх зможе вирішити, вона зможе існувати далі. Тобто ми ж закликаємо до перегляду порядку денного, перегляду коаліційної угоди, перегляду пріоритетів не просто так, що ми в опозиції, а тому що ці питання важливі для України. Якщо Рада їх вирішить, я ж кажу, я не виключаю, що в якійсь новій коаліції, коли ця остаточно юридично розвалиться, ми знову братимемо участь. Але з новим підходом. Тобто радикальна партія категорично не виступає за переобрання парламенту, так, є певні маркери. Ми даємо ще один невеличкий шанс цій коаліції, цій владі і цьому парламенту. Якщо ні, якщо воно все одно розвалиться, треба буде обирати новий парламент. Але тим не менше, от ви говорите про маркери, але ж ми знаємо, що під окремі речі голосів на сьогодні немає в парламенті. Зокрема, та ж Конституція, та ж податкова реформа. Під Конституцію немає голосів. Що це означає? Що треба нарешті головою подумати і не пропихати, не пропіхуємо в грудні, підкупаючи, давлячи депутатів, що 300 голосів треба, я на тебе посажу, я на тебе справу в Генпрокуратурі заведу. Треба реально порахувати ці голоси, відкликати цей законопроект про реформу Конституції, визнати, що він був неправильним.
внести новий, де буде чітко децентралізація, де буде ліквідація обласних, районних, державних адміністрацій, не буде особливого статусу. Під це буде зараз 226 голосів, уже хоч в листопаді, тому що ну, це вже обговорено, це вже вирішено. Під це будуть позитивні висновки Конституційного суду і Венеціанської комісії, і ми в лютому вже можемо прийняти конституційні зміни. Оце конструктивний шлях. А от дурний шлях – це залякувати парламент. Якщо так залякувати далі, то буде протистояння президента парламенту, буде розпуск парламенту, і рядовим громадянам від цього в ближній перспективі краще не буде. Бо замість того, щоб приймати нормальні соціальні закони, ми будемо знову ганятися за виборами. Так само. Але от я от дуже хочу цього, але я слабо вірю в це, дивлячись на стиль роботи нинішніх колег. От ще один маркер, про який ви згадували, податкова реформа. Відомо, що сьогодні є скандал між виконавчою, конфлікт між виконавчою гілкою влади та законодавчою. От як він може вирішитися і чи можуть законодавці ставити ультиматум, що ми не будемо голосувати в ніякому разі за урядовий законопроект, ми не будемо голосувати за бюджет без нового податкового кодексу, поки не буде прийнята саме депутатський варіант. Жоден із податкових реформ. Зараз вже всі звикли до цих податків. Тобто вони не є оптимальними, вони збільшені податки. Всім приходиться платити більше. Але зараз запхати туди нові податки на всю нерухомість до собачої будки. В цьому немає ні потреби, ні голосів. І тому треба приймати бюджет на діючій податковій базі, а про податковий кодекс поговорити трохи довше. А не внести з вечора, а зранку сказати, що срочно голосуйте. І знову ж таки, якщо це буде так, от якщо бачимо, що немає голосів на податкову реформу, приймаємо бюджет на діючій податковій базі, хай з більшим дефіцитом. Хоча у нас зараз профіцит бюджету через інфляцію. Тобто ми реально можемо зверстати, прийняти цей бюджет, якщо не закладати туди різні корупційні годівнички для кожного, хто захоче голосувати за цей бюджет. Буде нормальний бюджет, не ідеальний, але ми з ним працюємо. А про податкову реформу говоримо далі. Більше консультуємося з малим бізнесом, з середнім бізнесом, щоб його не вбивати, не піднімати ці ставки єдиного податку, тому що вони ж закриваються. Коли їх з трьох категорій роблять дві по єдиному податку, тобто той, хто трошки заробляв і платив хоч якийсь податок, він закривається і йде в тінь. Тобто приймаються дурні рішення, які потім треба скасовувати. Не треба їх приймати, треба йти просто далі. Тобто на сьогодні ви все ж таки ще вірите в конструктивну позицію парламенту, в його ефективну роботу, в тому складі, в якому він сьогодні? Для країни було б краще, якби парламент одумався і перестав думати про якісь корпоративно-приватні інтереси, а думав про Україну і про нормальних громадян. І тоді ці рішення були сприйматися. Але якщо ні, ну будемо брати нові. Для радикальної партії у цей післявиборчий період які пріоритети в роботі ви визначаєте? Пріоритети – це ті ж самі, про які ми, на які ми працюємо останній рік фактично, це мирний процес на Донбасі, це захист територіальної цілісності і держави Україна. Один пріоритет, і це соціальні питання, це те, за що ми встановили комунальний майдан, це другий пріоритет, щоб держава стала більш соціально відповідальною, більш повернутою до рядового громадянина. Я вам дякую за цю розмову, бажаю вам успіху в роботі, бажаємо все ж таки конструктиву в парламенті задля досягнення спільної мети. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Ігор Попов. Я нагадую, що телемарафон, присвячений місцевим виборам на парламентському, триває в прямому ефірі. Далі свіжий випуск новин і одразу повернемось до нашої студії.